священнослужителі Православної церкви України відвідали гору Афон у Греції. З паломницькою поїздкою вони були в двох чоловічих монастирях – Пантократор і Ксенофонт. Зараз ми перебуваємо в Славетному монастирі, де писався томос для нашої помісної православної церкви України. Делегація з Чернігівської, Тернопільської, Львівської областей підносять свої молитви в монастирі Ксенофонту в храмі Георгія Побідоносця за мир України, за перемогу. Делегації зустрілися з настоятелем Ксенофонтського монастиря Олексієм. Він розповів, як монахи підтримують Україну. Кожного дня ми за вас молимося і ми є біля вас. Дуже хочемо, щоб на вашій батьківщині був мир. Батьківщина – це святе. Старі греки говорили дуже важливі слова. Ми рухаємося і боремося за Грецію і за наші домівки. І все, що ви робите, ви також робите на захист своєї батьківщини. На захист своїх домівок і сімей. Ми просимо, щоб Матір Божа захищала і оберігала воїнів, і хай світло Христове просвітить всіх тих, хто має можливість зупинити це. Наприкінці зустрічі ігумен Олексій підписав прапор 45-ї окремої артбригади ЗСУ, який настоятелю Свято-Троїцького духовного центру Тернополя отцю Миколаю Зінкевичу подарували військові. Дякуємо за підтримку, тому що неодноразово знаємо, що ви один з таких найпалкіших наших прихильників. І, звичайно, що ми розуміємо саме основну і важливу місію – це молитва, звичайно, що от, і ми дякуємо за ці молитви. Богдана Савицька, Іван Заєць, Суспільне новини, Тернопіль.